Росія здалася на металобрухт. Червона ікра загрожує нацбезпеці РФ. Арестович став ще кимось. Самотній кінь в ОБСЄ. Це Байрактар Ньюс. Виходимо частіше, ніж Путін у люди. Полетіли байрактарчики? Полетіли. Байрактар Ньюс. Від друга армія світу до 12 тисяч тонн металобрухту. Україна може заробити на брухті зі знищеної російської техніки. А саме 7 мільярдів гривень за 12 тисяч тонн. Поки тривало відео, вже 12-100. Зараз на складах перебуває понад 12-100 тонн металобрухту. Ага, вже 12-150. Русня, що з металом? А ось на цьому фото Пойло особисто вибирає металобрухт на відправку. За прошедшие сутки в рамках акції «Сохраним планету» успішно відправлено на переробку железа 50 російських танків. Железо есть и в яблоках, поэтому за неимением снарядов на некоторых участках фронта наши пехотинцы вооружены сортами яблок разного калибра. Без помощи украинских экоактивистов из ЗСУ не обошлось. Успев предотвратить попадание украинской стугны, российский танк после случайно запланированной детонации боекомплекта внутри танка сам разобрался на металлолом. Болгарія не пропустила у свій повітряний простір літак із Марією Захаровою на борту. То як це виходить? Ця історія з санкціями не працює, да? Посипалась вся эта история, штукатурка давно слезла. Сейчас начинает проявляться истинная вот эта вот морда. Морда. Нарешті в Болгарії почули наше прохання. НАТО. Закрите небо. Але, як завжди, вона вирішила, що за всім стоїть. Стоять самі київські режимні власті. А чого її не впустили? Напевно, фото в паспорті її обличчя Захарової не збігалися. А я думаю, Машці заборонили проліт, тому що забили на сполох екологи, які злякалися, що перегар Захарової зруйнує озоновий шар над Болгарією. Якщо так буде і надалі, росіянам знадобляться альтернативні маршрути. Тепер, щоб полетіти, наприклад, в Македонію, їм доведеться летіти, десь через Марс. А далі, як Бог дасть. Але емоції від цього польоту ніхто не передасть краще, ніж сама Марія Захарова. У виконанні Ольги Жуковцової. Болгари, ці лечо, ці перці продажні, не пустили мене через своє воздушне пространство. Я что, гриб, который воздушно-капельным путем передается? Первый раз меня куда-то не пустили под выпившую. Вы за это ответите, перцы-нацисты. И это ваша благодарность после 45 лет оккупации? Да вы должны были меня текилой с солью прямо в воздухе встречать. Главное, перед этим Лаврова пустили, как исключение. А меня нет. Может, мне надо было какой-то пароль специальный проржать? Или это потому, что у него есть перчик, а у меня нет? А вы проверяли? Может, у меня еще больше? А мы ведь так с болгарами дружили, любили их, уважали, недоразвитых этих перечных дегенератов-придурков. Как так можно? Мы же вашего двухметрового пуделя Филю в люди вывели, народным артистом сделали. А вы поступили со мной, как последние пидросы. Ну, смотрите мне, болгары, депортирую Филю к вам, будет вашим попом шик и дым. Какие-то занюханные африканские диктаторы, которые вчера с дерева слезли, безусловно, наши друзья и партнеры, и те летают беспрепятственно, скоты вонючие. Ну, ничего, я вашей стране, когда нас разворачивали, зад в иллюминатор показала. Вот вам мой ответ. Все. Болгарские погранцы, о халявном сексе забудьте. Можно Машку-заляшку закончилось. Вы доиграетесь, и наши танки будут в... Блин, не помню, какая у них столица в Болгарии. Я из болгарского, только зайка моя знаю. Думаете, я так просто это оставлю? Нетушки,
С этого дня я полностью отказываюсь пить вашу ракию. Даже утром. Даже когда мне очень, очень, очень плохо. Думаете, это шуточки? А вот увидите, как у вас продажи упадут. Чуєш? Що? Крики – це все я. Від Арестовича? А, звісно. Наш льотчик остаточно поплив. Цього разу творець Олексій розказав, що саме він стояв за призначенням Залужного. Назначали його, звісно, президент, але ми немножко постарались для того, щоб Залужного був назначений. Тільки він один? А всі навколо були проти? Але Арестович, типу, переконав президента, да? Виходить, що так. Человеку не свойственно принимать решения, он не любит. А гении, которые любят принимать решения, типа меня, рождаются редко и один на миллион. И как, звичайно, людина все это встигає? И посады раздавать, и трендить, и лекции читать, и спасать світ, и душить, и... Ну, это целый комплекс действий. Так, Олексій Арестович – людина серьезна, а виграшки не грає. Это я рекомендовал Котляревскому назвать роман «Энеиды». Это я подсказал Лобановскому обратить внимание на молодого шефа. Видели стелу на Майдане? Я поставил. А помните Сагайдачного, который Москву жег? Это я к нему подошел, говорю, Петя, надо. Вы спросите, как я мог жить в те времена? А ладно, время признаться. Я горец. Я бессмертный. И вообще, я киборг из прошлого, которого укусил радиоактивный паук, когда мне письмо из Хогвартса пришло. Мы тогда еще с друзьями собирались перстень в Мордор нести. Ой, короче. Дякую Богу, что Арестович принял решение просунуть Залужного. А президент Зеленский просто послухав гения и призначив Залужного головнокомандувачем ЗСУ. Дякую Богу. Так и наостанок головне питання. Навколо чого крутиться земля? Звичайно, навколо Арестовича. Молодець. А раніше як казали? Хибно вірили, що навколо сонця. Але це було ще до першої каденції Олексія Арестовича і відповідно до його великих законів, таких як закон тяжіння Арестовича, закон, що Арестович всьому закон, та, звичайно, теорема, що Олексійові штани на всі сторони рівні. Так звану Росію продовжують ізолювати по всьому світу. На зустрічі міністрів ОБСЄ під час виступу балакучого коня Лаврова деякі делегації залишили зал. Дуже шкода ті країни, які залишилися в залі. Добрий вечір, глибоко неуважаємо нами представителі європейських стран. Ми крайне удивлені і озабочені, не розуміємо, чому к русским таке глубоко плохое отношение в Европе. Тем более, что мы всегда мирно и дружески хотели вас оккупировать. Не расходитесь, гости дорогие, я еще буду ловить ртом сахарок, ну, и прыгать через горящее кольцо. А хотите, я вас на себе прокачу, ну куда же вы? Я буду говорить быстро, пока все не разошлись. Россия хорошая, все вокруг враги, коллективный Запад, традиционные скрепы. Геи, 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 фух, фух. Успів. Делегації ОБСЄ, які ще хочуть слухати Росію. Їх залишилося так мало. Ролик, як говориться, смішний, а ситуація страшна. Наша рубрика Discovery подобається всім. Навіть Дубінський що тільки не вигадує, аби вийти із СІЗО і подивитися її знову. Discovery в Redactor News. Коротко про кар'єрні сходи Миколи Тищенка після 19-го року. Вражці бояться всього українського. Уявіть, звичайний росіянець зустрів собаку, схожого на пса патрона. Петру Порошенко майже вдалося виїхати за кордон. Арестович дізнався, що найближчим часом в Україні виборів не буде.
хто міг би подумати, але навіть на Росії все руське може викликати поліцію. На Червоній площі правоохоронці затримали жінку, яка їла червону ікру. Акция была, да, проведена здесь? У нас была фотосессия личная. Согласно 54-му федеральному закону, на Красной площади запрещено демонстрироваться. А в чому справа? Руським рабам дозволено їсти тільки хліб без масла та і під ковдрою, щоб інші не заздрили. У нас ікра не настоящая. У нас ікра імітирована за 60 рублей. Акція, ви в будь-якому випадку зараз ходіть зі мною. Нас забрали просто за бутерброд, за фотографію з бутербродом. Ну ось, злочин століття розкрито. Кремлівському режиму ніщо тепер не загрожує. Добре, що не запивало кока-колою. Так би взагалі розстріляли. Була це просто фотосесія, чи це російська недоопозиція так виражає свій протест? Про це розповість сама затримана опозиціонерка у виконанні Леры Товстолес. Я сразу скажу, просто так в России не задерживают. Если задержали, значит, по делу. А по какому именно, ну, придумают. Приношу свои извинения властям, значит, поддалась тлетворному влиянию Западу и Навального. А я потом только доперла, что я икру жру, а рядом вождь в мавзолее голодно лежит. Ну, как-то невежливо. Возможно, меня задержали как зачинщицу икорной революции, но я же это могла икрой метки для украинских дронов наносить. Никаких претензий к органам не имею. По делу показывала роскошь. Ну, сама виновата. Думаю, если б я еще на унитазе сидела, ну, вообще бы на пару лет упекли. Я, честно, я не знала, что там икры по цене на годовой бюджет Пензы. Слава богу, что не пришили статью о дискредитации армии, ведь, по сути, икра — это символ наших русских ребят, которые также слипшись лежат после удара Хаймарса. Понимаю возмущение, на Красной площади ела красную икру возле Ленина. Получается, что издевалась над красным цветом, символом коммунизма. Да что ж я за человек такой? Я что, флаг победы ела? Короче, я признаюсь, я облажалась по полной. За это меня точно не простит семья, особенно семья Лососевых. Короче, моя ошибка была есть соленую икру в то время, как российские солдаты на фронте что-то там без соли доедают. Поэтому обязуюсь отправить ребятам на передовую тонну соли. А всем остальным их обеспечит ЗСУ. Я все поняла, простите меня. Шаману на Красной площади зиговать можно, мне икру есть нельзя. Запомню. Больше не повторится никогда. Где икра? Изъяли, ну, как вещдок. Сказали, обязательно вернут, как проверят ее на русофобию. Выборов в Украине до конца войны не будет. Нардепи подписали відповідний документ. Так що це виходить? Арестович так і не стане президентом? Ну, слухай, справа не в тому, став ти президентом чи ні. Справа в тому, як ти про це розповів у стрімі Латинії. А, ну тоді у Арештовича є всі шанси. З усіх можливих виборів в Україні є тільки один вибір – звільнити свої території. Повернути усіх полонених. Та перемогти у війні. З вами був Вектор Ньюс. Слава Україні! Героям слава!